9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Ситуація в зоні АТО загострилася на всіх напрямках. Бойовики знову застосовують міномети. На бойовому посту довелося зустрічати напередодні своє професійне свято військовим розвідникам. Наші журналісти поспілкувалися з ними на передовій. Розвідник з позивним «Шершень» пішов на фронт 3 роки тому добровольцем і знайшов своє покликання. Зараз захищає Авдіївку. Це життя моє. Я себе без розвідки не бачив. Мій дід був розвідник-офіцер під час Другої світової війни. Всевишній розпорядився. І так вже 3 роки пліч-о-пліч з цим ремеслом. Шершень демонструє свій головний захист, важливіший за шолом і бронежилет. Маскувальний костюм спеціально для нього виготовив художник-волонтер. Розфарбував його боєць власноруч. Дуже в зеленці працює він. Будемо воювати, знищувати противника. Розвідка, да, це особлива каста. Фронтова розвідка святкує там, де й належить, на передовій. До ворога тут метрів 600-800. Ось таке професійне свято на бойовому посту. Обличчя деяких бійців знімати заборонено. У військових розвідників особливий характер роботи – уникати бою. В основному ми не стріляємо, а наблюдаємо в основному. І передаємо координати, і потім вже ними займаються другі люди. Минулого року загинув їхній бойовий побратим. Пам'ятник розвіднику бійці встановили на місці його загибелі, поруч із позиціями. Все простий. Злий снаряд прилетів прямо в ньому в війні. Його життя оборвалося. 22-річний боєць, позивний «Мацтек», особливий розвідник. При ньому завжди сумка з усім необхідним для першої медичної допомоги пораненим. Розповідає, у бою для нього найважче за секунди зрозуміти, кого можна врятувати. Беремо на себе найважчий вибір в житті. Тобто, коли, наприклад, є 2 поранені, так? І ти розумієш, що один з них буде, ну, він помре просто. Тобі треба цей вибір зробити. І з цим тобі жити все життя. Тому, ну так якось. Ну нічого, духом не падаємо, стоїмо на своїх позиціях і будемо стояти до кінця. Ті, хто зараз не на передовій, отримують з нагоди свята державні нагороди, особливі за оборону Авдіївки. Як кажуть льотчики, знаєте, там, щоб кількість взльотів рівнялася кількості посадок, то точно так же і у вас. Кількість виходів рівнялася кількості прибуття до хати. Зараз розвідники насторожі. За їхніми даними, з ворожого боку зайшла нова група снайперів. Ймовірно, професіонали з російськими паспортами. Анастасія Старовойт, Геннадій Вівденко, Вадим Ривун. Новини телеканал «Інтер» з Донецької області. У Кропивницькому бійці 3-го окремого полку спецпризначення, легендарні кіборги, продемонстрували нове оснащення і зброю. Це надбання останніх 2 років. Із найсвіжішого – сотня сучасних гвинтівок українського виробництва. Показали тактичне вміння. Наші кореспонденти бачили. Це військовий полігон під Кропивницьким. Тут бійці демонструють сучасну екіпіровку та індивідуальне оснащення. Це представлений перед вами звичайний розвідник. Комплектується він розручною системою. Розвідка себе складає підсумки під магазини, гранати, сухарки, сумки для збросу. Міномети, гранатомети, ракетний комплекс та гордість – частини сучасні легкі гвинтівки українського виробництва. Їх кілька тижнів тому полку передало Міноборони. В нашому підрозділі всі стрільці, другі номери, штатно оснащені такими гвинтівками. Вона дуже компактна, легка. Також можна сюди встановлювати як днівну оптику, так і глушник. Тобто це модульний комплекс, який може працювати в будь-яких умовах. Усе оснащення та зброя не показні. Їх уже використовують розвідники у зоні АТО, запевняє командир полку. Чого навчилися за час бойових дій та з допомогою міжнародних інструкторів, демонструють бійці. На полігоні цьогоріч для навчання військових обладнали 3 зони. Робився кілер-хаус, робилися. Все, що ви тут бачите, це новітнє. Всі, що ремонти, це робили за останні 2 роки. Обмундируванням, винтівками забезпечені. Ми ще розвиваємося. Винтівки достойні. Практика в зоні АТО це показує. Снайпера приносять результати. Зміни разючі, переконує екс-військовий Валерій. У 3-й полк прийшов добровольцем під час 3-ї хвилі мобілізації. Про таке ми могли тільки мріяти в 2014 році, та й в 2015 році.
тільки могли мріяти. Ну, мені сподобалась дуже екіпіровка, розгрузки дуже продумані, практичні, ефективні. Снайперські гвинтівки класні, тут нема що. І дальність стрільби, і точність стрільби тут, ну, на рівні, на світовому рівні. Керівництво частини планує й надалі оновлювати не лише оснащення бійців, а й змінити підходи до їх військового навчання. Поліна Спасенко, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Хмельницькі лікарі борються за життя 7-річної дівчинки, в якої діагностували правець. Ускладнює лікування відсутність дитини щеплень від цієї небезпечної хвороби. Тож прогнозів медики поки що не дають. В Україні за останній рік це вже 8-й випадок захворювання дитини на правець. Це відділення реанімації Хмельницької міської дитячої лікарні. Тут медики рятують життя 7-річній Вікторії. У неї 4 дні тому діагностували правець. Усе через невеличку подряпину, яку дівчинка дістала напередодні 1 вересня. Першу допомогу доньці надала мама, яка працює сільським фельдшером. Робили діти в халабуді порядки. Старша, менші, випадково, ну, зігнулася, кинула шифер. Менша зігнулася на той час і попала їй в голову. Це шиферинка. Я обробила так, як потрібно, все, як необхідно. На другий день це все буквально на очах почало заживати. Та згодом у дівчинки почала нестерпно боліти голова. Батьки повезли її до райлікарні. Звідти дитину направили до обласного центру. Правець лікарі діагностували одразу. В дитини були важкість при ковтанні, важкість при відкриванні рота. Дитина не могла зігнути голову. І з моменту поступлення за 2 години в дитини вже появилися судоми, опістотонус. Тобто вона судоми всього тіла. Коли лікарі розкрили рану, знайшли осколок шиферу. Проте одразу ввести дитині необхідну протиправцеву сироватку лікарі не змогли. В Україні препарату просто немає. Батькам вдалося швидко знайти і доставити з-за кордону. Ускладнювало ситуацію і те, що дівчинка не мала щеплення від правця. Вакцинація захищає, вона не захищає від захворювання, але вона однозначно полегшує перебіг самої хвороби. Дитина була не вакцинованою повністю. Тому всі ці моменти ускладнили клінічний стан і, власне, такий ранній дебют зумовили. Зараз стан дівчинки лікарі оцінюють як стабільно важкий. Вона на апараті штучного дихання. Медики вели її у стан медикаментозної коми. Цей випадок захворювання на правець серед дітей на Хмельниччині уже 3-й за останній рік. Життя 2 хлопчикам лікарям вдалося врятувати. Анастасія Старовойт, Лариса Світловська, Микола Лебідь. Новини, телеканал «Інтер», Хмельницький. Українців привчатимуть турбуватися про довкілля. Зокрема, зобов'яжуть сортувати сміття. Закон набере чинності 1 січня. До того часу місцева влада повинна встановити спеціальні контейнери, побудувати сортувальні лінії та підприємства з переробки твердих відходів. Наскільки такі плани реальні, розбиралася Ольга Клюєва. Далі вже нікуди. В Україні сміттєзвалища займають 7% території країни, 40 тисяч квадратних кілометрів. Це майже площа Кіпру. При тому, що сучасних підприємств, здатних переробляти непотріб, досі жодного. Для того, щоб з'явилось підприємство, яке на себе взяло цю послугу з переробки твердих побутових відходів, це підприємство повинно отримувати оплату за свої послуги. Питання насправді в тому, хто, яким чином ми, споживачі, в кінці кінців заплатимо за послуги, які ці сміттєпереробні підприємства будуть надавати. Поки це питання не вирішене, легальні та нелегальні звалища продовжують розростатися. Харчові відходи, пластик, скло, отруєні люмінесцентні лампи та батарейки. Вся ця пекельна суміш створює марсіанські пейзажі навколо великих міст і вже не підлягає переробці. Мета закону про відходи, який набуває чинності з нового року, бодай призупинити перетворення України на суцільний смітник. Щоправда, самі автори поки що не надто впевнені в його ефективності. Не секрет, що на сьогоднішній день той тариф, які сплачують мешканці різних населених пунктів в Україні, є занадто низьким, аби бути рентабельним для інвесторів, які захочуть будувати на території України і систему поводження з відходами, і відповідні інфраструктурні об'єкти. Населення просто кидає до кошиків, де повинна бути ПЕТ-пляшка, кидає інші органічні відходи, відходи харчових продуктів і тому подібне. І на кухоньках 6, 8 та навіть 10 квадратних метрів чекати, що наші громадяни поставлять 5 відер і будуть розділяти, ну не варто на це сподіватися. Соцопитування свідчать, понад 90% українських громадян підтримують сортування відходів. Утім, коли доходить до діла, не всі готові напружуватися. Неудобно, но в целях заботи об окружающей среде, я думаю, каждый должен позаботиться. Ну сколько у вас мусорних відер вдома? Ну, у мене одно. Сортирую мусор, но, к сожалению, контейнер, где сортируется мусор, и обычный контейнер,
Приезжает один мусоровоз и забрасывает все это вместе. Ольга Клюєва, Андрій Кузнєцов, новини, телеканал Інтер. Посли багатьох країн, які працюють в ООН, напередодні відзначили День Незалежності України. І це не помилка. За традицією, дипломатичний корпус збирають на прийом у вересні, коли сама країна вже відсвяткувала. Зала вітчизняного представництва при ООН була заповнена вщент. Хтось із послів прийшов, аби висловити підтримку чи підняти тост за Україну, хтось, щоб неформально обговорити останні події. Найгучніша з них – пропозиція Росії ввести миротворців Об'єднаних Націй на Донбас. І після першого ж раунду консультацій стало зрозуміло. Російський документ непрохідний. Мені подобається такий вислів «попали в штангу». Чому? Тому що у тому вигляді, в якому ця резолюція внесена, вона не має жодного шансу бути схваленою. І питання не лише в позиції України, а в тому, що за такими елементарними підрахунками наших партнерів не набере навіть 9 голосів. Я вже не кажу про вето, яке є ще у 4 країн, крім Російської Федерації. Так що шансів у цього документа немає. Повністю це інтерв'ю, в якому всі деталі щодо російської ідеї, яку в Україні вважають провокацією, дивіться сьогодні ввечері о 8:00 у подробицях тижня. Буревій Ірма стрімко наближається до США. На Карибських островах стихія вже забрала життя щонайменше 14 людей. Понад 20 поранені. Нині до удару стихії готуються на Кубі, Гаїті, Багамах та узбережжі Флориди. Люди в паніці змітають усі харчі і воду з полиць магазинів. На дорогах затори, закуповують і будівельні матеріали, щоб захистити свої помешкання. А в аеропорту Майамі охочі виїхати подалі від зони ризику розкупили всі квитки. На Кариби насувається ще одне лихо. Ураган Хосе досяг третьої з 5 можливих категорій потужності. Нині він за 950 кілометрів на схід від Малих Антильських островів. Швидкість вітру сягає майже 200 кілометрів за годину. І за прогнозами синоптиків, протягом найближчої доби вона лише зростатиме. Нагадаю, після нищівної Ірми щонайменше 2 шторми з Атлантики посилилися до категорії ураганів Хосе і Катя. А на заході США вирують лісові пожежі. Наймасштабніші займання наразі в Орегоні. Там горить ліс. Суха погода і поривчастий вітер заважають боротися з вогнем. У Портленді оголосили евакуацію. В його околицях згоріло понад 570 гектарів насаджень. І полум'я впритул наблизилося до міста. Ще кілька осередків займань досі жеврюють у Каліфорнії. Антоніо Бандерас зіграє Пабло Пікассо у серіалі «Геній». Кінострічку про видатного іспанського художника зніматиме канал National Geographic. У фільмі розкажуть про творчість і особисте життя відомого митця. Бандерас якнайкраще впишеться в образ харизматичного і пристрасного Пікассо, переконані продюсери. До того ж, обидва жили в одному іспанському місті – Малага. Зйомки серіалу заплановані на кінець року, а прем'єра відбудеться вже 2018-го. Книга рекордів Гіннеса 2018 побачила світ. У 63-ю збірку увійшли тисячі цікавинок з усіх усюд. Від найстарішого бодібілдера до найдовших нігтів у світі. Про поповнення в лавах рекордсменів дивіться далі. Шолом на голову для підстраховки, зручне взуття і до стрибка готовий. Це той самий американець Біф Хатчинсон, який встановив рекорд на пристрої, що його ще називають коником. На ньому він стрибнув у висоту на 3,5 метри і при цьому не зачепив перекладину. Заради такого рекорду Біф не шкодував здоров'я та часу на тренування. У мене, напевно, було найбільше травм. Я двічі чи тричі ламав обидві щиколотки. Праву ногу ламав у 5 місцях. Були вивіхи колінної чашечки, вивіхи плеча, ламав ключицю. А ще в мене було 13, 14 та 15 струсів мозку. Біф – лише один з тисячі інших дивакуватих рекордсменів. Ця жінка прославилася на весь світ своїми найдовшими нігтями. Вона відрощувала їх 23 роки. Нині вони завдовжки 576 сантиметрів. Книга рекордів Гіннеса 2018 наповнена тисячами нових рекордів і фотографій, які раніше ніхто не бачив. Спектр, як завжди, широкий. Від зухвалих і надихаючих рекордів до кумедних і дуже веселих. Джим Арінгтон з Лос-Анджелеса увійшов до книги рекордів 2018 як найстаріший бодібілдер. У свої 85 він ще й досі невтомно тренується і залюбки вихваляється результатами. Дивакуваті зачіски, трюки мотоциклістів та водіїв.
Іноді в голові не вкладається, на що здатні люди заради рекорду, а тварини й поготів. Ось цей кролик на ім'я Бані – справжній спортсмен. У стрибку він спромігся закинути 7 м'ячів у сітку. Табличку з почесним званням рекордсмена Бані отримував разом з господарем. Я з радістю оголошую, що Бані, зробивши 7 китків в кошик зверху в стрибку, завоював титул рекордсмена книги Гіннеса. Вітаю! А ось ця пара з Мічигана має відразу два рекорди. Один з їхніх котів – власник найдовшого у світі хвоста, а другого визнали найвищим. З цими та численними іншими рекордами можна ознайомитися у 63-му виданні книги рекордів 2018. Нова збірка передусім має спонукати до нових тріумфів і надихати на нові рекорди, кажуть видавці. Ганна Ільєних, новини, телеканал «Інтер». Україна у трійці лідерів чемпіонату світу з греко-римської боротьби. Серед кадетів наші борці повернулися зі змагань в Афінах із 5 медалями, 3 з яких золоті. У ваговій категорії до 63 кілограмів перемогу виборов Дмитро Мірошник. У групі до 69 Владислав Кравченко. Третє золото приніс команді Владислав Кузько, який боровся у вазі до 46 кілограмів. Тож українці стали третіми в командному заліку серед 43 країн-учасників. Я хотел очень сильно завоевать свою золотую медаль. Я настраивался на каждого соперника, как на, ну, на самую важную встречу. Было надзвичайно важко, але я впорався з цим всім і став чемпіоном. Найважча сутичка була з турецьким борцем і у фіналі з індійським борцем. А так я провів сутичку з американцем, фіном і норвежцем. 5 суточок загалом, яких я отримав перемогу. Ми нікого не боялися, ми ні з ким не боялися змагатися, тому що в нас український, козацький такий дух, ми виходили, боролися до кінця. І спочатку, з першої секунди, і до останньої секунди. Китайці хочуть створити копію Марса на Тибетському Нагір'ї. Станцію завбільшки 95 тисяч квадратних кілометрів змоделюють у провінції Цінхай. Частину території відведуть для тренувань космонавтів, іншу – для туристів. Крім того, планують звести парк атракціонів. На все піде понад 60 мільйонів доларів. Масове весілля у Південній Кореї. За обрядом Корейської церкви об'єднання взяли шлюб близько 4 тисяч пар з 64 країн світу. Багато молодят познайомилися лише кілька днів тому. Крім того, у рамках церемонії 20 тисяч осіб по всьому світі одружилися через інтернет. Як розвиватимуться події о півдні, розкаже Олексій Фадієв. А в мене все на сьогодні. До зустрічі.